Українські експерти детально розглянули та вивчили російський танковий комплекс радіоелектронної боротьби, який був установлений на підбитому танку окупантів. Пристрій радіоелектронної боротьби проти дронів для аналізу був переданий українським військовим та радіозв'язківцю експерту Сергію Безкреснову, відомого під позивним «Флеш». Танк з таким комплексом був захоплений бійцями бригади спеціального призначення «Азов» під час бою поблизу населеного пункту Терни на Донеччині. Після бойових дій бійці витягли підбитий російський танк Т-72Б3 з поля бою. Російські силовики обладнали його декількома комплексами радіоелектронної боротьби одночасно, спрямовуючи їх на захист від українських FPV-дронів. Усі системи РЕБ були розташовані на даху башти та живилися електроенергією від поруч розміщеного бензинового генератора. Інженерне поєднання цих систем створювало перешкоди для роботи FPV практично на всіх популярних радіочастотних діапазонах. Проте українським операторам дронів вдалося атакувати цей танк, використовуючи дрон з системою донаведення. За словами експерта, базовий комплект РЕБ складався з 6 антен та модулів, які дозволяли перешкоджати роботі дронів на різних частотах. Модулі РЕБ працювали без активного охолодження, але мали радіатори для розсіювання тепла. Вони були китайського походження та живилися від джерела з напругою 28 В. Ці модулі могли придушити радіоканали дронів Mavic на відстані 500-800 метрів та FPV-дронів на відстані 50-150 метрів від танка. Оскільки була можлива поява дронів і в інших діапазонах, росіяни додали ще частоти до базового пристрою за допомогою патч-антен та китайських модулів. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!